Перед нами дуже цікавий сорт яблуні. Він цікавий тим, що він червономякотний, це американський сорт. У нього м'якуш повністю червоний. Ці сорти, вони більш слаборосліші і, як правило, слаборосліші сорти дають значно раніше, починають плодоносити і дають значний урожай. Якщо подивитися навіть на штамп, то ми бачимо, що тут може сформуватися уже до піввідра яблук. Садівникам це подобається, але спочатку нам потрібно все-таки сформувати правильну крону, де буде нестись основна потім маса урожаю, і вже тільки потім допускати таке значне плодоношення. Тому зону штамбу до 60 см приблизно ми повинні почистити. Тому ми віддаляємо такі гілочки і залишаємо 2-3 кільчатки і декілька ще плодових утворень. Кільчатки – це плодові утворення, які мають лише одну бруньку, яка квіткова, і на ній буде цвіт, а потім і плід. Потім ми йдемо до розглядання основних гілок. Їх потрібно 3-4 в першому ярусі, в нас тільки перший ярус тут формується. Тому ми відбираємо одну гілочку, робимо зріз для того, щоб потім викликати наростання продовження цієї гілки. Коли ми робимо зріз, то зріз повинен робитися на 3-5 мм вище бруньочки. Видаляємо те, що це вже у нас друга буде гілочка. Основна видаляємо та, яка росла всередину крони. І робимо теж зріз на якусь бруньку, яка дивиться на зону. Ця гілочка, вона не потрібна для формування крони, тому що вона не може бути основною розглядатися. Оця дуже близько розташована теж. Ось у нас буде третя гілочка. Теж дивимося на бруньку. Ось як приблизно вони на одній висоті зрізані. І тепер можна підходити до обрізки центрального провідника, який має бути вище на 25-30 см від основних гілочок. Ми вибираємо приблизно таку висоту і обрізаємо. Це теж плодова, у нас тут дві кільчаточки достатньо, тому її можна видалити, і ось вона готова. Не потрібно гнатися за раннім урожаєм, а краще правильно сформувати дерево, і потім воно віддячить і вищими урожаями, і більш якісними плодами.